Ви любите подорожувати? Я теж. Для одних мандрівки – це мрія. Інші ж організовують поїздки, як тільки випадає така нагода. Власне, це про мене. Я обожнюю пізнавати світ, Україну і рідний край. Мене звати Наталка Войтович, і це туристичний проєкт «Геолокація Волинь». Сьогодні ми у древньому Володимирі-Волинському, центрі об'єднаного Галицько-Волинського князівства. Тут ми завітаємо у духовні святині, починаючи із часів Київської Русі. Хто зна, можливо, нас там чекає хтось із середньовіччя? Місто Володимир-Волинський знаходиться за 75 кілометрів від Луцька і 12 кілометрів від польського кордону. Міжміським транспортом сюди дістатися дуже просто. Тут є і залізничний, і автобусний вокзали. Першу літописну згадку міста Володимир знайдено в описі подій 988 року на сторінках повісті минулих літ. А в першій половині 13 століття, коли Володимир був центром об'єднаного Галицько-Волинського князівства, це час найбільшого розквіту стародавнього Володимира. Це був період правління князя Данила Романовича. Свято-Успенський кафедральний собор – це православний храм. Пам'ятка сакральної архітектури 12 століття. Тут дуже атмосферно. Нас чекає Світлана. Вона немов княгиня із 1160-го. Саме тоді збудований цей храм. Сьогодні ми потрапимо у часи Київської Русі. Саме із тих часів цей храм. Розкажіть нам його історію. О, це дуже цікавий храм. Ви знаєте, його будував Мстислав Ізяславович. І будував він його не просто так. Це є не просто храм, не просто кафедральний собор, це є ще усипальниця давніх князів. Мстислав Ізяславович, який будував його, він похований тут. Похований тут і його син Всеволод, похований наш правитель князь Василько, брат Данила Галицького, його дружина, княгиня Олена, його син Володимир Василькович. І на те, що цей храм-усипальниця, вказують ніші, спеціальні ніші, аркасолії. Це відголосок з тих давніх часів, коли християнство тільки зароджувалося, і давні християни жили в печерах. І для того, щоб поховати своїх послідовників, вони робили ось такі арки, ніші, і в тих нішах були поховання. І ось це така репліка, відголосок тих давніх-давніх часів. У 15 століття сюди прийшли татари з Криму. Угу. Вони розійшлися великим ковшом аж до Білорусі, Житомирщини. Ну, я називаю сучасні назви. Ось. І тоді ось храм був знищений, досить серйозно зазнав пошкоджень, але його швидко відновили. Історія Володимира та є дуже багато загадок. Наприклад, біля Успенського собору було знайдено гемму, яка є на прижиттєвому портреті Іпатія Потія. Так, це дуже цікаво, тому що це рідкість. Ця гемма зберігається у Львівському музеї, наскільки мені відомо, тому що чула я це на історичній конференції. Це було повідомлення про цю гемму, тобто цілком можливо. Але зараз крипта, а вона тут не тільки князів, у нас були давньоруські князі, а пізніше теж були князі, і всі вони хотіли поховати своїх родичів в храмі. І тут є величезна крипта, але вона замурована. Тобто, можливо, там відкриється дуже багато загадок про поховання, в тому числі Іпатія Потія. А ось це позаду, що це? От, це те, що розповідає нам про те, що тут була фортеця. Це зараз це дзвіниця, але колись це будувалося як сторожова вежа. Тобто, ми маємо фортецю. Фортецю, де є Успенський собор, де є єпископський замочок, а можливо, можливо, і був побудований князівський палац. Я хотіла ж запитати, так, де, так, де цілком були князі, можливо. Вони... Якщо вони були, то вони, от, якщо так, місце біля Успенського собору. То... Я чула, що на території цього собору є і якесь джерело. Так, є джерело. І можна до нього підійти. І воно дуже-дуже смачне. Насправді, тут унікально смачна вода. Так що скористайтеся, спробуйте. І це джерело, воно дуже-дуже добре відноситься до жінок. Саме до жінок.
І якщо до нього підійти, зробити кілька ковтків і вмитися, то жінка відразу молодша. Зараз молодшати. Так, звичайно. Звичайно. Вода дуже смачна. Я уявляю, як благодатно всередині у храмі. Тому що він має і багато історію, і намолену енергетику. Проведете мене всередину? Звичайно. Я запрошую вас і всіх глядачів до Володимира і до храму Успіння Пресвятої Богородиці. Ми з вами знаходимося в соборі, який має більше, ніж 800 років. Я зараз проведу невеличкий експеримент. Тиша. Ви чуєте, яка надзвичайна акустика в цьому храмі? Тобто наші далекі-далекі предки в 12 столітті знали закони, секрети. В товщу стін були вбудовані спеціальні горщики. Їх називають голосниками. Я знаю, що в кожному храмі є такі ікони, якими храм гордиться. Я хочу показати вам розп'яття, яке датується 15 століттям. Подивіться. Подивіться на позу, на кольори і на покров Ісуса Христа. Він відносить нас ще до далеких єгипетських часів. Ми бачимо шедевр. Я не можу сказати про це інакше. А ще я хочу показати вам ікону Почаївської Богородиці. Подивіться, який одухотворений погляд у Діви Марії. Як притуляється до неї малятко Ісус, як художник зумів передати найтонші почуття. А ми з вами зараз підійдемо до однієї із ніж. Князя везли на місце останнього спочинку на возі, багато прикрашеному. Це має бути труна, кам'яна труна. Кам'яна? Кам'яна. І ось ця труна ставилась у такій ніші. Вона десь пів метра має глибини, навіть трошки більше. І ось в такій ніші ставилася труна. Так що тут багато поховань і багато таємниць. Так, звичайно. Наша подорож древнім Володимиром продовжується. Ми сьогодні заїжджаємо у пам'ятки саме сакральної архітектури. І нашою наступною локацією є цей храм. Це храм Васильівський. Що це за церква? Ну, скажімо, це одна із древніх церкв. То вона теж дуже загадкова. Ну, по-перше, це церква-ротонда. Вона невелика за розміром. Вона дуже цікава в плані на тому, що вона не зовсім кругла. Вона схожа на квітку, яка має 8 пелюсток. 4 великі і 4 маленькі. Якраз археологи тоді, ще в 19 столітті, визначили її як 13-14 століття. Але є легенда. І ця легенда розповідає про те, що князь Володимир, повертаючись з походу на білих хорватів, а це було в 992 році, наказав кожному своєму воїну принести по одній цеглині. І за один день була складена церква. Наша церква-ротонда була побудована, як стверджують знову ж таки певні дослідження, вона була побудована в романському стилі. Що це значить? Це значить, що цих бань з кокошниками не було. Був купол і хрест, причому цей купол був кам'яний. Тут надзвичайно цікавий іконостас. Він зберігся з 18 століття. Дивіться, які портали, які теж все вказує на його архаїчність. Це все форми збережені із тих часів. Так, так. І подивіться, тобто вона кругла, кругла ротонда. І іконостас надзвичайно старовинний, прикрашений різьбою, це називається шніцарство.
Ну, перше, що я розповім, ось про цю ікону. Та вона і візуально цікава. Так. Колись тут був настоятелем отець Сергій. І ось він мені казав: Світлана, ця ікона допомагає дівчатам вийти заміж. Але дуже важливо, щоб принести не паперові гроші, а цілу жменю копійок. І чим голосніше ці копійки впадуть, ось це якраз для пожертв, тим швидше вийде заміж. Ось така. Мені завжди цікаво дивитися на ось ці царські врата, де є зображення чотирьох євангелістів. Якщо ви придивитеся, то верхні євангелісти, вони намальовані вправною рукою, а ось нижні, вони вже підмальовані. За переказами, ця ікона Богородиці була привезена в 16 столітті з Греції. І вона довгий час зберігалася в храмі, який знаходився неподалік звідси. І цей храм згорів. І єдине, що залишилось цілим, це якраз ця ікона. Так, єдина з всього храму залишилась ікона. Світлана, ви сьогодні справді як гість з минувшини, яка подарувала нам такий екскурс. Адже ж він не завершується, правда? Куди ми їдемо далі? Ми їдемо до Собору Різдва Христового, який має величезну і надзвичайно цікаву історію. І там ми побачимо величезні підземелля, які будували єзуїти. Тож, прошу. Ми знаходимося у самому серці Володимира Волинського. І ось тут я бачу цей неймовірний храм. Це собор Різдва Христового. Що це за місце? Відомо, що в 1766 році пройшло перше богослужіння. Але на цей час храм ще не був закінчений повністю. Отже, ми бачимо ось такий відгумін історії, світової історії, який втілений в цьому давньому храмі. Ці приміщення, які є біля, це приміщення, можливо, якихось монастирів. Що тут було раніше? Це якраз приміщення, які відносились до монастирів. Ага. Ось це приміщення – це була аптека. Я ще читала, що у цьому храмі теж є дещо потаємно. О, так. В цьому храмі є величезні підземелля. Вони діючі? Звичайно. Нам пощастить туди потрапити? Обов'язково. Тоді ходімо. Раді гостям. Ходімо. Мене завжди дуже інтригує усе незвідане, приховане, секретне, недодосліджуване, зокрема, підземелля. У нас підземелля ще в проєкті не було. От, до речі, мабуть, це. Ну, так логічно, що це або це. Я вгадала? Ні. Ви не вгадали, бо це щось на кшталт в'язниці. Ага, гаразд. То що, всередині вхід в підземелля? Ні, він тут. Під нашими ногами. Так, обережно. Тут за часів Радянського Союзу планували взагалі зробити зал для урочистих подій. І тому дуже багато було забрано звідси. Але ось ці всі аркові перекриття, цегла, та, вона автентична, вона будувалася. Це як фундамент, на якому стоїть собор Різдва Христового. І тут дуже багато ось таких ніж. І більшість з них служили криптами. Крипта – це місце для поховань. Частково збереглися ось ці ніші, і ми можемо їх побачити, а частково тільки побачити обриси. Якщо придивитися уважно, тут видно, що тут була кладка, і так само тут були ось такі місця, такі самі, як трошечки далі, схожі на соти. Ось всі ці ніші були так само заповнені похованнями. Одна крипта є замурована, вона збереглася. Так. Ось тут. Бачите? Можливо, там ще є поховання.
І що я вам скажу? Мені стає страшно. Відчула не лише древність вашого міста, я тут відчула щось таке неймовірне і справді містичне. З нетерпінням чекаю побачити, яким є храм. Коли ми заходимо у храм, то відразу я звертаю увагу на ці колони. Я згадувала про те, що храм був понищений і фактично ось цього алтарної частини майже не було, ось, і він досить довго стояв відкритий всім вітрам. І коли почалися реставраційні роботи, звичайно, довелося відновлювати всі малюнки, знову ж таки колони. Цей храм, як ви бачили, теж має свої таємниці, має свої загадки. Ми з вами відвідали дуже цікаві храми, але це ще далеко не все, що є в Володимирі. Зберігся католицький костел Кімеану, зберігся майже таким, як він був. Дуже цікаво в цьому плані і можна назвати її кірхою. Зараз це церква Святого Йосафата, є Зимницький, Святогорський, Святоуспенський, Ставропігійний монастир. Дякую, буду продовжувати подорож і до нових зустрічей. Ми на центральному майдані міста Володимир-Волинський. Праворуч – сквер – улюблене місце прогулянок місцевих жителів. Позаду мене – костел святих Якима та Анни. Якщо прийти ліворуч трішки далі, там буде кірха. Тож давайте зазирнемо у цю пам'ятку архітектури 18 століття. Цей костел побудований у 1752 році в стилі бароко. За легендою, тут у 1794 році, тоді ще в монастирі Капуцинів, були заховані коштовності державної скарбниці поділеної Речі Посполитої. Нині найціннішим елементом інтер'єру є бароковий головний вівтар, який майже не змінився з часів 18 століття. Завершення огляду святинь Древнього Володимира я запрошую вас у храм Святого Йосафата. Архітектурна пам'ятка кінця 19 століття. Ця кірха збудована у 1890 році для громади німців-лютеранів. За даними першого перепису населення у 1897 році, у Володимирі проживав 91 лютеранин. Нині ж це храм греко-католицької громади. Багатий на історію і духовні теми цей випуск проєкту «Геолокація Волинь». Кожного разу ми готуємо страву, яка стосується даного регіону. Після такої мандрівки, я думаю, доречним буде приготування і пісної страви. Тим паче ми зараз знаходимося на особливому місці. Це пам'ятка археології національного значення Городище Вали, датована 9-13 століттям. Саме тут ми і приготуємо грибну юшку. Нас уже чекає Володимир. Дуже великому, знаковому місці з історичної точки зору ми сьогодні готуватимемо теж доречну страву, доречно до пори року, тому що це осіння страва, доречно до того, що ми сьогодні побували у дуже багатьох історичних, духовних святинях вашого Володимира. Тому я сподіваюся, що цей рецепт, який ви сьогодні нам розкажете, теж буде дуже цікавим і має свою історію. Розповідайте, це буде? Грибна юшка. Це дуже символічно. Ми знаходимося, як вже сказали, в такому місці. Пам'ятка археології національного значення Городище Вали.
Тут зароджувалось місто, це є історично доведено. Місто, де так само, як і ми сьогодні, готували їжу. Ну, напевно, будемо спочатку нарізати цибульку, морку, щоб зробити зажарку. Я готова вам допомагати, а в ході моєї роботи ви можете ділитися секретами приготування юшки, яка готується саме у вашому регіоні. Що, за чим, куди кидається? Спочатку ми готуємо зажарочку, як я вже сказав. Цибулька, морквочка. В цю ж зажарку ми закидаємо картоплю. Так. Це таким є незвичним для нас і взагалі для людей, які готують грибну юшку. Тобто її будемо смажити? Обжарювати, так. Mm-hmm. А тоді до цієї обжарочки ми закидаємо гриби. Гриби двох видів. Гриби є сушені, які вже підготовлені, запарені. Свіжі гриби також нарізані кубиками, ну, проварені. І теж тушкуємо це все? Це все разом, так. Я вперше чую такий рецепт. Я знаю, що це все відварюється завжди, ця юшечка відварюється з грибами, кидається все у воду і в кінці засмажується, наприклад, цибулькою, якщо пісна, сьогодні у нас пісна страва. Якщо ж не пісна, то шкварочками. Ми так зазвичай робимо вдома, коли є кастрюлька, газ або електрика, а в казані, от, щоб відчути цей дух, ми зробимо сьогодні по-іншому і скуштуємо тоді готову страву. Гаразд, оце ж засмажимо цибулю, моркву, гриби, картоплю і кидаємо у воду. Ні, ми тоді все обжаримо добре, приправляємо сіль, перець. Ну, у нас є гострий перчик, приправки які спеціальні. Ось, і тоді заливаємо спеціальним бульйоном. Ось, і дивимося по рідині, якщо потрібно води долити, доливаємо води. Це рецепт, я вже знаю дуже давно. Так, цибуля є, морква є, гриби підготовлені, сушені є, так. Також відварені є. А крупа що тут робить? Крупа ми потім будемо закидати, коли вже буде готовий у нас з рідиною супчик. Ми будемо закидати. Вона також відварена вже в бульйончику, тому який ми підготували. Так, а зараз ми нарізаємо картопельку так кубиками. Поки я нарізаю, ще розкажіть, чому два види грибів? Тому що зараз такий час, що ще є свіжі гриби. Але щоб він додав нам запаху і смаку. Ну так, ароматніші все-таки сухі гриби. Звичайно, додаємо сухі гриби. Пані Наталко, поки ви нарізаєте картоплю, я почну вже з казаном працювати. Його потрібно прогріти, закинути туди олійку і будемо закидати цибульку, щоб вже вона жарила. Гаразд. Добре? Я вже так хочу спробувати. Ой, до речі, а зелень ми зробимо? Зелень ми зараз будемо сипати собі прямо в тарілку по смаку. Так, так краще ми будемо відчувати. Ну, я думаю, що вона і так дуже смачна. А зараз я вам скажу. А гостренька яка, від червоного перцю, ми його не пошкодували. Тут з любов'ю. Так, тут так спекотно. До солі все добре. Ну, з першої. Я ж не відчула, ще треба. Виловлюйте білі гриби. Дуже насичений смак. Відчувається, що грибів не пошкодували. Рік у нас грибний. Мені надзвичайно подобається. Раді, що завітали, що ви скуштували, допомогли мені приготувати. Це наша спільна страва, приготована на такому символічному місці. Рецепт «Грибна юшка». Інгредієнти. Кілограм відварених білих свіжих грибів, 200 грамів сушених білих грибів, велика цибулина, 2 морквини, 300 грамів перлової крупи, 3 великих картоплини, 3 літри бульйону, вода, олія, спеції, сіль. Приготування. Підсмажуємо на олії порізані цибулю із морквою. Коли овочі підрум'яняться, до них додаємо гриби і знову смажимо.
Через 2-3 хвилини до цього міксу додаємо і картоплю, порізану кубиками. Коли смажені овочі з грибами майже готові, заливаємо їх овочевим бульйоном і варимо 20 хвилин, помішуючи. Якщо вода википає, додаємо воду. Спеції і відварену перлову крупу кидаємо за 5 хвилин до готовності. Зелень додаємо за смаком. А ще у Володимирі я знайшла найбільший торон в Україні, який потрапив у книгу рекордів України. Ви запитаєте, де я? Моя геолокація – Волинь. І вам варто приїхати сюди просто завтра.